міністра соціальної політики України. Щиро вітаю всіх учасників даного заходу і організаторів. І перш за все від імені міністерства хотів би висловити подяку за запрошення. Це дуже важлива тема для обговорення, сімейна політика. І хотів би окреслити певні кроки, чим опікується Міністерство соціальної політики, які кроки вже зроблені. Для всебічного та гармонійного розвитку дитини потрібна сім'я, у якій виховуються позитивні емоції, стосунки, забезпечується догляд та виховання відповідного до віку. Розвиток сімейних форм виховання є пріоритетним завданням Міністерства соціальної політики, яке вживає заходів для популяризації важливих для виховання та розвитку дитини. Зокрема, Міністерством соціальної політики активізовано роботу з напрацювання національної моделі системи раннього втручання, що є важливим кроком вироблення єдиної цілісної державної політики щодо створення та розвитку послуги раннього втручання для забезпечення розвитку дитини, збереження її здоров'я та життя. Раннє втручання – це шанс для маленьких дітей від народження до 4 років отримати успішний старт розвитку. А батькам, які опікуються дітьми з порушенням розвитку та знаходяться в складних життєвих обставинах, подолати труднощі. Питання впровадження в Україні послуг раннього втручання є надзвичайно актуальним, оскільки раннє виявлення проблем здоров'я дитини, вчасне і оперативне надання допомоги дитині та сім'ї безпосередньо впливає на зниження інвалідизації та розвиток інклюзивного середовища в Україні. Крім того, Міністерством соціальної політики здійснюється координація та моніторинг реалізації пілотного проєкту створення системи надання послуги раннього втручання для забезпечення розвитку дитини, збереження її здоров'я у 10 областях, а саме Вінницька, Дніпропетровська, Донецька, Закарпатська, Запорізька, Кіровоградська, Луганська, Львівська, Одеська та Харківська. За повідомленням пілотних областей визначено перелік закладів, установ та організацій, методичних центрів, які мають досвід у впровадженні послуги раннього втручання, що надається дітям з порушенням розвитку або розвитком виникнення таких порушень та організовано їх роботу. Так, у всіх пілотних областях надається послуга раннього втручання 43 установами різного відомчого підпорядкування: Міністерство соціальної політики, Міністерство охорони здоров'я, Міністерство освіти і науки та недержавними організаціями. Практику створення системи раннього втручання в пілотних областях враховано в наказі Міністерства соціальної політики про затвердження методичних рекомендацій щодо впровадження практики надання послуги раннього втручання. Крім цього, міністерством розроблено проект концепції створення та розвитку сімейності системи раннього втручання, яку схвалено розпорядженням Кабінету міністрів за номером 517 від 26.05.2021 року. Реалізація проєкту акта забезпечить створення умов для розвитку системи раннього втручання та установлення права дітей з порушенням розвитку або ризиком виникнення таких порушень і сімей з такими дітьми на отримання послуги раннього втручання, спрямованої на здоровий розвиток дитини в сім'ї та її успішну соціалізацію в суспільстві. Для підтримки сімей в складних життєвих обставинах впроваджуються соціальні послуги та форми нової системи їх надання на рівні територіальних громад. Це забезпечення їх надання за місцем проживання даних осіб. Для цього на виконання положень Закону України про соціальні послуги здійснюється система роботи щодо розроблення та затвердження нормативно-правових актів, а саме прийнято 15 постанов Кабінету міністрів України, видано 18 наказів Міністерства соціальної політики. Крім того, затверджено 25 стандартів соціальних послуг, такі як тимчасовий відпочинок для батьків або осіб, яких замінюють, що здійснюють догляд за дітьми з інвалідністю, догляду на виховання дітей в умовах, наближених до сімейних, супровід під час інклюзивного навчання. З метою забезпечення соціального захисту сімей з дітьми, підтримка розвитку відповідального батьківства, за ініціативою Міністерства соціальної політики запроваджено надання при народженні дитині одноразової натуральної допомоги "пакунок малюка", відшкодування послуги з догляду за дитиною до 3 років "муніципальна няня", надання при народженні дитині одноразової допомоги "пакунок малюка" впроваджується з 1 вересня 2018 року. Завдяки цій ініціативі кожна родина, в якій народилася дитина, отримає від держави натуральну допомогу "пакунок малюка". З
початку реалізації проєкту понад 580 тисяч дітей отримали пакунок малюка. З 2020 року запроваджено механізм отримання грошової компенсації одноразової допомоги в межах реалізації пілотного проєкту монетизації одноразової натуральної допомоги «Пакунок малюка» у 2020-2021 роках. Протягом 2020 року 87 тисяч осіб призначено грошову компенсацію замість натуральної допомоги. Відшкодування вартості послуги з догляду за дитиною до 3 років муніципальна няня впроваджується з 2019 року. В межах цієї ініціативи запроваджено відшкодування вартості послуги з догляду за дитиною до 3 років муніципальна няня, компенсація послуги з догляду за дитиною до 3 років. Сума встановлення прожиткового мінімуму на дітей віком до 6 років встановлена на 1 січня відповідального року за кожну дитину, яку доглядає муніципальна няня. Протягом 2020 року, якщо взяти статистику, 64 тисячі осіб отримали компенсацію послуги муніципальна няня. З метою підвищення статусу чоловіка в сім'ї та визначення на державному рівні ролі батька у вихованні дітей, прийнято указ президента України від 18.05.2019 року про День батька, яким запроваджено визначення Дня батька щороку у третю неділю червня. Підтримка сімей з дітьми та малозабезпечених сімей, в тому числі молодих родин, здійснюється шляхом призначення відповідальних видів державної допомоги. Відповідно до закону України про державну допомогу сім'ям з дітьми, призначаються такі види державної підтримки. Допомога в зв'язку з вагітністю та пологами, допомога при народженні дитини, допомога при усиновленні дитини, допомога на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування, допомога на дітей одиноким матерям, допомога особі, яка доглядає за хворою дитиною. Крім цього, соціальний захист малозабезпечених сімей, в тому числі сімей з дітьми, забезпечує шляхом надання їм допомоги відповідно до закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям з урахуванням сукупного та майнового доходу сім'ї. Усі розміри державної соціальної допомоги протягом відповідного року зростають відповідно до зростання розмірів прожиткового мінімуму. Також особи та сім'ї з низькими доходами можуть отримати допомогу на оплату житлово-комунальних послуг у вигляді житлових субсидій, яка розраховується залежно від доходів домогосподарств. Також забезпечена робота урядової гарячої лінії, про що сьогодні вже було згадано, 1547 з питань протидії торгівлі людьми, запобігання та протидії домашньому насильству, насильству за ознакою статі та насильству стосовно дітей. Прийнята державну соціальну програму запобігання та протидії домашньому насильству та насильству за ознакою статі на період до 2025 року. Для створення у 2020-2023 роках спеціальних служб підтримки постраждалих осіб, зокрема за рахунок державного бюджету, що загалом потребує 685 мільйонів гривень, з яких 40% цієї суми передбачено у державному бюджеті вже на 2021 рік, як субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам. Міністерством соціальної політики розроблено проект постанови Кабінету міністрів про затвердження порядку та умов надання у 2021 році субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на створення мережі спеціалізованих служб підтримки осіб, які постраждали від домашнього насильства. Зараз в областях працюють 375 спеціальних служб, серед яких 37 притулків, 17 кризових кімнат, 10 денних стаціонарів. На місцевому рівні фахівцями закладами надання соціальних послуг, соціального захисту, сфери управління Міністерства соціальної політики проводиться робота щодо виявлення сімей, які потребують соціальної підтримки, надання допомоги таким сім'ям. Реалізуються програми і заходи, що передбачать навчання та просвіту з питань формування батьківських та шлюбних установ, особливості спілкування, виховання та розвитку дітей, формування подружніх і сімейних стосунків, подолання конфліктів, ситуацій в родині. Проводиться навчання молодих людей з питань з навчання та просвіти стосовно підготовки до шлюбу. І дуже-дуже багато питань, якими опікується Міністерство соціальної політики. Впевнений, що професійна дискусія та обмін досвідом дадуть новий імпульс подальшому розвитку пріоритетних для України сфер охорони сім'ї та дитинства. Дуже дякую за увагу.
Дякую вам, пане Борисе. Ви знаєте, що наша громадська організація «Лада» готова приєднатися до